Сьогодні на міжнародному промисловому форумі ми представляємо наш верстат топової серії IFX 4G. Це машина з 12-кіловатним лазером, одна із найпотужніших в Україні, які наразі представлені. 22-й міжнародний промисловий форум у Києві зібрав сотні учасників та тисячі гостей. Свої рішення та обладнання для металообробки, машинобудування, транспорту та безпеки представили компанії з України та світу. Окрема увага була присвячена оборонним технологіям для відбиття російської агресії. Прогулюючись стендами поміж високотехнологічного обладнання, вартість якого складає мільйони гривень, відвідувачі повністю поринали в атмосферу промислового виробництва. Ця машина призначена для обробки металу листового. Вона може різати як кольорові метали, так і чорну сталь. Відповідно, достатньо широкий діапазон, майже до 30 міліметрів. На сьогоднішній день ми виробляємо такі машини в Черкасах, експортуємо їх також до Чехії, Словаччини та Польщі. Наразі експорт займає в нашій загальній виручці приблизно 50%. Ми вважаємо, що ринок України буде розвиватись, оскільки у минулому році ми побудували нові виробничі приміщення і відповідно бачимо, що велика кількість металообробки є наразі, і ми плануємо збільшити наше виробництво у цьому році приблизно на 35-40%. Продукцію українських виробників на форумі оглянула і перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко та заступник голови Комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради Дмитро Киселевський. Спільно з представниками Федерації роботодавців України та Асоціації міст України вони презентували каталог техніки українських виробників для громад. Туди увійшли 255 одиниць техніки, які виробляються на 32 підприємствах з 14 областей України. За словами Юлії Свириденко, до 40% коштів, витрачених державою на закупівлю продукції українського виробництва, повертаються українцям у вигляді зарплат, податків та зборів. Це також дозволить вітчизняним підприємствам більше інвестувати у високоточне обладнання для виробництва, яке представлене на цьогорічному заході. Ми компанія «Ліста», ми впроваджуємо технології на машинооброблювальні підприємства в Україні. Ми є постійними учасниками міжнародного промислового форуму і представляємо на цій виставці різноманітне обладнання. До такого обладнання відносяться верстати токарно-фрезерної групи з ЧПК, бренд «Віктор» та «Ічунг», він з Тайваню, а також верстати обробки металу і листа металевого – це бренд «Дурма» Туреччина. Наша компанія 16 років на ринку і у нас є своя сервісна команда, це технічна підтримка для всіх наших клієнтів по всій території України. Це велика команда професіоналів, які можуть робити будь-які пусконалагоджувальні роботи, сервісні роботи, ремонти і так далі для всіх наших партнерів. Ми розраховуємо на нові партнерства, на пошук нових партнерів в майбутньому, тим компаніям, які необхідно обладнані на даний момент, і, звичайно, на довгострокові відносини. Своїми досягненнями на форумі поділилися і українські науковці. Вони представили широкий спектр розробок. Це траки для бронетехніки, нові корпуси боєприпасів та мінометних мін, протиуламкові панелі захисту для укриттів, енергетичні системи та багато іншого. Деякі з цих рішень вже впроваджені у виробництво. Свої напрацювання представив і Інститут електрозварювання. Інститут електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона Національної академії наук представляє на цьому промисловому форумі обладнання для зварювання, пресового зварювання магнітокерованою дугою, це зварювання трубчастих деталей. Ми представляємо також наші розробки для зварювання пластмас, полімерних матеріалів. Ще хотілося б сказати про те, що ми представляємо розробку на майбутнє, розробку для зварювання в космосі. Тож, подальша відбудова України, а також захист промислових підприємств в умовах війни і стали головними темами 22-го міжнародного промислового форуму. Подібні події доводять, що український бізнес – сповнений оптимізму у питаннях відновлення вітчизняної економіки. Владислав Христофоров, Альона Шевченко та Андрій Сидорович спеціально для «Апостроф ТІВІ».